Дмитро Шимків займається просвітницькою діяльністю 35 років. Зараз очолює Тернопільське обласне товариство «Просвіта». Каже, саме в цій організації почав свою боротьбу за незалежність України. Я щасливий, що жив і живу в час великого відродження України. Це ото 35 років від 88-го, 89-го до сьогодні. Україна все виборює право стати українською Україною. І жити в такий час, це, я вважаю, особливо цікаво і почесно. У березні минулого року Петро Шимків приєднався до лав територіальної оборони і пішов у 105-ту бригаду. Каже, рішення стати на захист України прийняв не роздумуючи. Співаємо пісні, говоримо про захист, про те, що про боротьбу, як наші попередники боролися, козаки, повстанці. Ну і коли прийшов час X, то ти думаєш, я ж з того самого народу, і зрештою, якщо ти так говориш, то треба деколи і прикладом бути. Спочатку бійці тероборони проходили навчання, а потім тримали оборону на Харківському та Донецькому напрямках. Петро Шимків став командиром взводу. Каже, стояли на другій лінії оборони. Згодом бійці вже перебували на нулі, де був безпосередній контакт із ворогом. Там Петра Шимківа перевели на посаду заступника командира роти з морально-психологічного забезпечення. Деколи справді потрібно десь морально підтримати, десь потрібно поспілкуватися з воїном, підняти його бойовий дух. Ті, що стоять зараз там, вони готові померти. Але ми не прийшли туди, щоб вмирати, ми прийшли, щоб перемагати. Петро Шимків розповідає, зв'язок з домом відчував завдяки дитячим листам. Їх бійцям тероборони привозили волонтери. Усі листи, каже, зберігатиме як пам'ятку. Ми всі знаємо, як вам важко. Ця війна забрала багато ваших побратимів, але одна країна, один народ. Разом ми всі переможемо. Слава Україні! «Call me», написав, «подзвони мені», номер телефона. Я тепер йому подзвоню. Може, зустрінуся з ним? За 10 місяців служби Петра Шимківа в теробороні Тернопільської області загинули 7 бійців. Серед них Олександр Осадко з позивним «Танго». У пам'ять про побратима Петро Шимків зберігає книгу з оповідань і новел Олександра Осадка «Жити не можна померти», яку видали вже після смерті чоловіка. Олександр Осадко був кулеметником мого взводу, коли я був командиром взводу. Він запам'ятався мені людиною з таким філософським складом розуму. Він читав багато. Коли він побачив, що я читаю книжку, мені також підкинув те, що він читає. У січні цього року Петра Шимківа демобілізували в зв'язку з віком. Чоловікові виповнилося 60 років. На запитання, як війна змінила його, просвітянин відповідає так. Деякі такі акценти ставить війна. Більше відчуваєш, де твій приятель, а де недруг. Більше зараз відчуваєш оту лукавство і фальш. Просвітянин каже, надалі продовжуватиме свою боротьбу на культурному фронті. До сьогодні я живу просвітою. Війна – це був якийсь епізод, який потрібно було все-таки там підставити плече разом з воїнами. Але просвіта знову для мене – це є смисл життя. Хоч це є громадська робота, це не професія. Це, можна сказати, покликання. Богдана Савицька, Оксана Галіяш. Суспільне новини. Тернопіль.